Привіт, ви дивитеся «Арт-центр». Сьогодні, як я й обіцяла, пропоную вам подивитися другу частину моєї розмови із письменником Максом Кідруком, який презентував недавно у Хмельницькому свій новий роман «Не озирайся і мовчи». Ну, хочу сказати, що всі презентації Кідрука, вони доволі специфічні. Тобто на них він зазвичай не розповідає про свої книги, не зачитує з них уривки. А от він хоче поділитися із нами якимось цікавими науковими відкриттями, які от часто навіть впливають на появу його книг. Так було і цього разу з «Не озирайся і мовчи», от поштовхом до написання якого можна вважати книгу американського фізика Брайана Гріна «Тканина космосу», який він повністю от руйнує наше традиційне уявлення про час, як про річку, яка тече від одного берега до іншого. За Брайаном Гріном, ну, можна навіть сказати, за Кідруком також, тому що він під час цієї презентації от намагався нас у цьому переконати, час – це зовсім не от та річка, не щось таке, що пливе. А час він порівнював із такою людяною глибою, в якому вже вмонтовані, застиглі от всі миті нашого життя, минулі, теперішні і майбутні. Скажу чесно, що це важко повірити, це важко прийняти і сприйняти, тому що якийсь весь твій попередній досвід, ну от зовсім цьому суперечить. І, напевно, саме тому я все-таки намагалася говорити з Максом більше про його книги і про от психологізм його персонажів. Хоча, звичайно, не лише про це. Макс, от ми кажемо, що для письменника важливо володіти словом, а от наскільки важливо для письменника бути психологом, от щоб зображені ним персонажі були психологічно переконливими? Чи для того, щоб вони були от психологічно переконливими, не обов'язково бути психологом, а от вони виходять такими внаслідок якихось інших закономірностей і законів? Це насправді, мабуть, чи не найважливіше, що мусить вміти автор. Це чи не найважливіше, що відрізняє хорошого автора від не дуже хорошого автора. Але все-таки оце вроджена якась така риса, чи потрібно знати якісь закони психології, щоб потім от їх використовувати, коли ти описуєш поведінку своїх героїв? Я не думаю, що це може бути вроджено. І я також ставлюсь скептично до законів психології, тому що в цілому я вважаю психологію за псевдонауку. Але очевидно, що це може бути набуто якимось досвідом, просто спостереженнями, читаннями інших книг. Чому це так важливо? Тому що читач має вірити твоїм персонажам. Тобто читач ніколи не повірить в твою історію, якщо він, хай яка там вона буде ретельно пропрацьована, сюжетно, він ніколи не повірить в цю історію, якщо він не віритиме персонажам. Якщо він не впізнаватиме серед персонажів своїх друзів, своїх рідних, своїх ворогів тощо. І це вже впирається не в те, як ці персонажі виглядають, і навіть не в те, як вони поводяться, бо будь-який діалог можна проробити, зробити просто прекрасним. Ні, а в те, як співвідносяться ці слова, які вони мовляють, і дії, які вони роблять, з тим, що ці дії всередині цих персонажів обумовлює. І ось тут уже, я не думаю, що є якийсь алгоритм, що є якісь аксіоми, які могли би підказати автору, як маєш писати. Ти просто маєш це відчувати, ти просто маєш перечитувати фрагменти, які ти пишеш десятки разів, і редагувати, підправляти, придумувати, що такого, що можна додати, щоб цей персонаж став рельєфнішим, щоб в нього можна було легше повірити, щоб всі, хто читав, зрозуміли, що ага, ось, тобто, це має бути не очевидно, але має виникати таке от зовсім легке відчуття, що от ти очікував, що цей персонаж скаже цю фразу. Вона не має бути наївною, вона не має бути нав'язливою, розумієте? Це дуже така грань. От, але вона разом з тим має бути, що ти вже маєш в голові цей образ цього персонажа, і ти розумієш, що окей, ти розумієш, чому він в цій ситуації повівся саме так,
а не інакше. Це дуже непросто, але, ну, власне, це не всім це вдається. І це те, що відрізняє по-справжньому великих авторів від когось просто хорошого. І, ну, я поки що не знаю, яким чином можна до цього це набути, яким чином можна до цього просто рухатись поза тим, як якомога більше читати інших книг і якомога більше спостерігати за іншими людьми. А от ви б не могли трошечки розшифрувати? Ви сказали, що вважаєте психологію псевдонаукою. Тобто ви не вірите в її закони. Ви вважаєте, що це дурниця. Ну, до прикладу, якщо А зробив те-то і те-то, то з цього обов'язково випливає, що тому мало передувати те-то і те-то. Тобто це означає, що психологію не можна назвати науковою в тому сенсі, що вона не може бути. Більшість її постулатів не можуть бути підтверджені експериментально. Тобто, що це означає? Це не означає, що там немає якоїсь залежності, закономірності тощо, але це означає, що вони не є універсальними. Тобто, якщо ми говоримо про щось наукове, це означає, що от ми довели якийсь закон, так, закон тяжіння, і він діє абсолютно в всіх точках Всесвіту, він діє завжди. І тому я не хочу, це не означає, що я ставлюсь негативно до психології. Так, певні речі вони, ну, мають сенс і є певні закономірності, і знання їх безперечно покращує розуміння інших людей. Але це не міняє суті. Неправильно називати психологію наукою, тому що вона не є універсальною. Серед, скажімо, той самий закон може бути там, який справджується в певній кількості випадків, може бути для якоїсь іншої групи, для якоїсь іншого соціального середовища не діяти взагалі. Ну, або, наприклад, якщо от я сижу зараз і заклала ногу на ногу, то, напевно, за законами психології, там це мало би означати, я не знаю, що, чи що я спішу, чи те, що я закрита, що це конче має означати щось конкретне і тільки це. Абсолютно це. Тобто ви розумієте, що ви зрозуміли, що я мав на увазі. Тобто це не означає, що я ставлюсь скептично до психології, але наукою назвати її не можна в жодному разі. Ви якось сказали, що я також еволюціоную як читач. Тобто, що, наприклад, раніше якісь книги вам не йшли, а от з часом ви можете вже за них взятися і... Тобто, що ви до них дозріли. Але мені цікаво, невже це завжди можна пояснити тільки якоюсь внутрішньою еволюцією? Це ж може залежати взагалі від якихось інших факторів. І взагалі, от мені цікаво, чи ви завжди вірите в еволюцію? Ну, так. На відміну від психології, еволюція – це наука, так, це доведений в усіх сенсах, починаючи з біологічного і закінчуючи в будь-якому іншому сенсі цього слова. І, власне... Тобто, що завтра ви обов'язково будете краще, ніж сьогодні? Не обов'язково. Не обов'язково. Еволюція не говорить про те, що ми будемо краще. Еволюція говорить про те, що істоти, організми, об'єкти, вони пристосовуються до середовища. І це означає, що вони можуть як покращити, тобто ускладнитися, так і спроститися. Тобто це не означає, що я буду кращим. Але це означає, що я буду розчарованим, якщо я не стану кращим. І тому це підводить мене до того, що все, що я роблю, всі рішення, які я приймаю, я віднедавна зважую, виходячи з того, чи роблять вони мене кращим автором. Що я їм, скільки я сплю, що я читаю, як я пишу, як я редагую, як я працюю над текстом, я все зважую, чи де я виступаю, чи скільки часу я виступаю, я зважую з того, чи робить це мене краще. Ви дуже раціональна людина. Ну, бо я не знаю інших шляхів до успіху, окрім як тверезо оцінювати свої можливості, окрім як поступово цеглинка за цеглинкою будувати ось цю драбину до успіху. Я не вірю в якісь такі історії з фільму, коли ти класнув пальцями і опа, ти успішний. І значна частина того, що я вже досяг, вона базується на тому, що я ретельно планував, як я, що я роблю, куди я йду, як я пишу. І... Це складно, це нудно, це важко. Ну, скажімо так, це складно, так.
А нудно – це дуже нудно, складно – це об'єктивна характеристика. Нудно – це суб'єктивна. Якщо нудно, то отже треба займатися чимось іншим. Треба йти в бізнес, треба йти в науку, треба йти я не знаю куди. От, тобто складно так. Ні, тому що я люблю те, що я роблю. Це є частиною моєї роботи як автора. От ті складні і вищі матерії, які ви говорили на своїй презентації про час – взагалі, от ці якісь нові знання, які стосуються Всесвіту, от вони якось впливають, ну, наприклад, на вашу повсякденну поведінку? Чи от це, от можна просто сказати, що відтепер ви це знаєте, але це жодним чином не позначається, ну, наприклад, на вашому якомусь світосприйнятті, на вашому самопочутті, на ваших стосунках з самим собою і з іншими людьми? Ну, безперечно, змінилося. Тобто для мене це просто цікаво, для мене це абсолютно невід'ємна частина мого життя. Я постійно хочу, прагну, намагаюся дізнаватися щось нове. Я намагаюся поступово, знову ж таки, цеглинка за цеглинкою вибудувати в своїй голові чітке розуміння цього світу, цього Всесвіту. Чому він є такий, яким він є, а не інакшим? Звідки ми про це знаємо, звідки цей світ взявся, яким чином він еволюціонував і куди він прямує. І, тобто я відчуваю захват, коли я відкриваю щось для себе цілковито нове, щось таке, що було незрозуміло ще вчора чи позавчора, і що я перечитав кілька разів, і врешті-решт я розумію, що саме так, а не інакше. І це хай, ну, власне, з цього і виникає ось це моє абсолютно божевільне бажання ділитися з цим зрештою, бо це вражає мене самого, бо це у мене самого викликає мурашки по шкірі. І безперечно, це змінює мене, але це ті зміни, які я шукаю сам, це ті зміни, без яких я просто не уявляю свого життя. І банальна, мабуть, фраза «пошук істини», так, але це для мене є дуже важливим. От під час цієї презентації, напевно, багато хто з нас почув для себе таку страшну річ, таку дивну і, можливо, навіть страшну гіпотезу про те, що час, виявляється, не пливе, а що він є одночасно вже в минулому, в теперішньому і в майбутньому. Тобто, виходить, що нам треба визнати, що насправді у нас немає вибору, у нас немає тих трьох доріг, що все вже вирішено і визначено до нас? Це дуже складне філософське питання. І чому я кажу філософське? Тому що фізика в цілому дає на нього однозначну відповідь. Але цю відповідь важко сприйняти навіть мені. Ця відповідь не влаштовує навіть мене. Чому? Тому що вся класична фізика, я думаю, ви це знаєте, вона строго детерміналістична. Тобто всі закони однозначні, і маючи вихідні умови, ми можемо чітко передбачити те, що буде в майбутньому. Тобто це постулат, який є чітко доведеним, виникає суперечність між ним і свободою волі. Тобто, скажімо, якщо я от візьму зараз якийсь ось цей м'яч, так, я вирішую, чи мені його кинути вниз, чи втримати в руках. Тобто, і це нібито вирішую я, так, але фізика говорить, що ось це рішення вже ніби як воно обмовлене. Потім з'явилася квантова теорія, яка прийшла на зміну класичній фізиці. І на квантовому рівні все не визначено. Там панують лише ймовірності, там немає нічого чіткого. І певний період, певний час існувало ось це переконання, що ось ця свобода волі криється в ось цьому квантовій невизначеності. Але найостанніші роботи по квантовій теорії говорять вже протилежне, що навіть квантова теорія є по-своєму детерміністичною. І тому це з біса велика вже філософська проблема – куди можна запхати свободу волі. І те, що я сьогодні розказував про простір і час, і про уявлення часу як нескінченну людяну брилу з намертво застиглими в ній моментами, яке, власне, і обумовлює про те, що майбутнє для нас недосяжне, ми не знаємо його, ми не можемо його передбачити, але воно існує і воно однозначне, і з цим важко зберитися. Але все, що ми знаємо сьогодні про світ, все, що нам говорить квантова теорія, все, що нам говорить загальна теорія відносності Ейнштейна, підтверджують цей висновок. Тобто з цим дуже важко вжитися. Але, власне, ось те, що чи я кину цей м'яч зараз чи ні, тобто я думаю, що це я вирішую, так? Але, можливо, це рішення було прийняте
в якусь там мікроскопічну мить, коли з'їдалися між собою якісь там іони чи протони з електроном під час мого зачаття в утробі моєї мами. А як це, знову ж таки, важко пов'язати з нашим повсякденним досвідом? Природа, всесвіт говорить нам про те, що природа є детерміналістичною, що все, що в майбутнє, воно одне, ми його не знаємо, але воно вже, воно існує. От вас вважають таким письменником-фантастом, і от в цьому останньому романі, яке, зрозуміла, ви описуєте паралельний світ. А мені цікаво, у вас самого от були такі випадки зустрічі з неприроднім? Ні, я не думаю, що в когось були. У мене були. Я не вірю в це. Тобто мені, я скептик, і я мушу мати доказів і докази. І при всій повазі ваші слова не є доказом. Тому що все, що я... Є чудова книга Джонатана Сміта «Псевдонаука», яка так і називається «Псевдонаука», де він розглядає абсолютно різні прояви ось цього паранормального і наводить десятки в буквальному сенсі таких прикладів, коли будь-які ось ці прояви щойно з'являлися скептики і вчені і намагалися це якимось чином зафіксувати, виміряти, перевірити, миттєво нічого не працювало. Тобто, я, попри те, що я пишу іноді містичні романи, я розумію так, але не плутайте мої погляди як людини з моїми роботами як автора. Я автор, я маю право на спекуляції. Сам по собі я є скептиком і я мушу мати щось таке, що... Те, що казав Марк в моєму романі, я мушу мати щось таке, що я можу повторити сам і перевірити, що це саме так, а не інакше. От ви справді багато читаєте, а ви не боїтеся, що це якось буде от чужий вплив відводити вас від якогось, від свого почерку, від свого стилю? Ні, це міф. Тобто, насправді, що більше ти читаєш, то кращим стає твій власний стиль. Тобто, і більше я маю на увазі 80-100 книг в рік. Тобто, це, очевидно, книги не одного автора, це книги різних авторів. І саме це відточує, якомога краще формує твій стиль. Наступний роман, вже навіть є його назва, ми знаємо, що він буде називатися «Де немає Бога». От ви говорили, що ви задумали його ще у 2012 році, але відклали через те, що відчували, що стилістично не готові його написати. Мені цікаво, невже от справа лише в стилістиці? Поясню, чому я про це запитую. От колись натрапила на таку цікаву думку, на такий цікавий афоризм, що хто ясно мислить, то ясно викладає. Можливо, насправді все пояснюється тим, що от на той момент ви ще для себе не все чітко розклали у голові. Я зрозумів, я знав цю історію тоді вже, я бачив її. Але справа була саме в стилістиці, тому що, як і будь-який автор, ти не народжуєшся письменником, ти ним стаєш. І це певний процес, це процес, який вимагає певного часу. Я об'єктивно розумів, що я ще маю дечого навчитися, банально навчитися писати гарно. І починаючи із роману «Жорстоке небо», я певною мірою започаткував певний стиль, який я розвиваю далі в романі «Зазирни у мої сни», і зараз «Не вдарайся і мовчи». І на сьогодні я, знову ж таки, суб'єктивно, але вважаю, що я маю достатньо уже навиків для того, щоб братися за таку ідею, яка в мене сформована в голові, але для того, щоб виписати її найкращим із можливих способів. Тобто ви свідомо працювали над стилем? Ну, я не скажу, що аж так уже усвідомлено, просто що це власне повсякденна робота автора. Ти якомога більше читаєш книг різних, намагаєшся, підкреслюєш якісь цікаві звороти, намагаєшся продумувати, окей, це тебе вразило, чому це тебе вразило. Ти відвертаєш назад і дивишся, що той автор прописав так, що ось ці слова – це просто слова. Слова, які, скажімо, просто вирвані з контекста, ні в кого нічого не викличуть жодних емоцій. Але ти їх прочитав, і в тебе мурашки по шкірі. І ось тобто, це повсякденна робота автора, плюс до цього ще безперечно редагування власного тексту. Тобто, і лише таким чином, вичищаючи цей текст доти, поки ти сам не почнеш крізь нього пливти, ти сам почнеш через нього проходити ні за що не зачіпаючись, ось тоді, поки цей текст не почне задовольняти тебе як читача,
ось тоді я не зупиняюсь. І це не те, щоб так аж так свідомо, це просто повсякденна робота. Тобто, ну, я вже навіть цим не замислююсь. А от є речі все-таки поза аналізом, що ти не знаєш, як їх пояснити, а вони якимось незбагненним чином тебе все одно вражають. Певною мірою є, але я однаково намагаюся докопатися. Тобто, я думаю, що і там є щось, поясню. Що є пояснення, просто чи можливо я його, тобто я ще недостатньо бачу глибоко, чи достатньо проникаю, щоб це бачити. Тобто, я все одно вірю в те, що є якась причина, що от цей блок тексту в цьому творі викликав у мене мурашки. Я цього не бачу, але це, можливо, просто надто вправний стиліст або надто вправний автор. Але це не означає, що цих причин немає, чи в принципі не можна осягнути. Максе, а як ви взагалі от ставитеся до закінчення своїх книг? От це ви завжди знаєте, яким воно буде, коли, наприклад, ви починаєте писати? Чи ви це розумієте в кінці? І от що впливає на те, що от закінчення має бути саме таким? Закінчення важливе, але я ніколи, пишучи свої романи, не розглядаю їх в контексті хеппі-енд, не хеппі-енд, щасливе, не щасливе. Я вже казав сьогодні під час нашої розмови, що важливо, щоб кожен текст транслював певний меседж. Важливо, щоб кожен текст транслював певний меседж. І ось я розглядаю закінчення в тому контексті, як воно підкреслює, як воно завершує, як воно ставить крапку в цьому меседжі. Якщо цей меседж вимагає нещасливе закінчення, то так тому й бути. Ну і зрештою, назвіть мені роман з хеппі-ендом у Ремарка, а у Хемінгуея, а у Фіджеральда. Тобто, чомусь так, знову ж таки, я не аж так в цьому, можливо, розбираюся, але чомусь саме історії з нещасливим кінцем врешті-решт, в підсумку, залишається з нами надовше. Тобто, ви вважаєте, що хеппі-енд – це такий поганий смак? Ні, абсолютно ні. Як тільки мій меседж, який я транслюватиму, вимагатиме хеппі-енду, там буде хеппі-енд. І я думаю, однозначно ці романи ще в мене будуть, тобто, в жодному разі ні. Ну що ж, на цьому у мене все. Я бажаю кожному з нас, щоб у наше життя війшло побільше книг, хороших і різних. Тому що читання хорошої книги – оцей процес відкривання цілковито нового світу. Я б сказала, що це одне із не останніх задоволень у нашому житті. Ну, а у мене на цьому все. Прощаюся з вами до наступного тижня. До побачення.